Тіло дівчинки від 8 до 10 років в селищі Буштино знайшов на березі річки Тереблі – місцевий рибалка. Тепер правоохоронці з'ясовують причину смерті та особу дитини. Слідів насильницької смерті на тілі дівчинки не виявлено, окрім того, що є вже сліди тривалого перебування у воді. Тіло направлено на судово-медичну експертизу, в ході якої буде встановлено остаточні причини смерті. Позаяк у кількох районах заяв про зникнення дитини не надходило. Правоохоронці з цього приводу зв'язалися з румунськими колегами. На території Тячівського, Дубрівського та Рахівського відділень поліції повідомлень про зникнення неповнолітніх останнім часом не було. Саме тому правоохоронці вже сконтактували з румунськими колегами і наразі тривають перемовини з приводу того, чи ця дівчинка загубилася не в них випадково. За фактом смерті дитини поліція відкрила карне провадження за статтею 115 з позначкою «Нещасний випадок».